Я з Богом з 2014 року. У мене було дуже гарне, повноцінне християнське життя, тобто улюблена робота, яка розвивалася, яка я мала успіх. У мене було служіння, яке я теж дуже люблю. Я брала участь в різних проєктах, тобто у мене було таке дуже насичене життя. І було багато планів на майбутнє. Але раптом сталася подія, яка дуже все змінила. У 2021 році з раптовою кровотечею я потрапила до лікарні. Лікарі зробили необхідну операцію, мені зупинили кровотечу і взяли необхідні аналізи зробити, щоб з'ясувати причину такого стану. І за два тижні мені прителефонували і сказали, що результати мені видасть особисто лікар і хоче зі мною поспілкуватись. Я зрозуміла, що, мабуть, щось недобре, бо якщо в тебе гарні аналізи, то тобі просто їх віддають. Коли я потрапила до лікаря, то мої ось ці очікування, вони виправдалися. Лікар повідомив, що у мене рак шийки матки, і він потребує швидкого реагування і лікування. Це було настільки неочікувано, що у мене був такий стан якогось паралічу, щось. Я не знала, що робити. Невже все, що я думала і планувала на майбутнє, не справдиться? Рак шийки матки – це загроза, да? Тобто мати дітей. Невже я буду потрібна комусь така? Невже хтось мене візьме заміж? Як я буду будувати свою сім'ю? У мене було багато питань до Бога. Перша людина в тому стані, кому я подзвонила, це була моя пастор. Вона не знала, мабуть, навіть, що мені порадити. І сказала, що давай просто помолимося і віддамо це Богу. Коли Алла подзвонила мені і повідомила про цей діагноз, у мене був просто шок. Це було неймовірно страшно, бо просто мене холод пронизував, і все, що я могла в цей час робити, я почала просто молитися. Молитися так ревно. І в кінці молитви я сказала слова, які для мене не є властиві. Я чомусь сказала, ти знаєш, у мене є мир і радість на серці. Я хочу тобі сказати, щоб ти в мирі і в радості теж була. Ми помолилися, заклала трубку. Я зрозуміла, що у мене з'явилися принаймні сили зробити наступний дзвінок. Бо я розуміла, що мені треба подзвонити мамі. Це найрідніша моя людина. І коли вона подзвонила, я говорю, не тяжело тобі дзвонити, у мене на шлемках клітки. Говорять, душа уходить в п'ятки, ну, тоді от серце, душа, це все, от воно от куди-то одним таким большим комком просто падає. І, звісно, це страшно. Звісно, услышати в такому діагнозі, коли твій дитина, це страшно, для любої мамі страшно. Я розуміла, що вона стримує свої емоції, що, мабуть, вона буде потім плакати, але в той момент вона лише мені сказала слова підтримки, що не хвилюйся, все, ти все пройдеш, все буде добре. І я почала цей шлях. Шлях боротьби, шлях обстеження. Бог мене дуже сильно в цей момент благословляв, чесно, бо всі обстеження зазвичай люди проходять місяцями. Я прийшла за два тижні. Навіть онколог, вона сказала, так не буває, але з Богом буває. Мені допомагали люди, яких я навіть не знала, але чогось їхнє серце відкривалося мені допомогти. Я знаю, що це був Бог, який мені допомагав через людей. Коли мені вже сказали після всіх обстежень, що мені потрібна операція з видалення матки і що треба почекати своєї черги десь приблизно тиждень. Я зрозуміла, що я не хочу просто там витрачати цей час дорогоцінний. І вирішила з'їздити там до одних своїх знайомих, яким я багато до цього вже говорила про Бога, розповідала. Але мені хотілося їм сказати, що показати навіть, що з Богом можна проходити навіть дуже важкі часи, але в мирі. І Бог зробив чудо в той момент для мене. Бо через цих людей, через моїх знайомих, я вже на наступний день змогла потрапити до лікаря, до якого раніше просто навіть не стала записуватися, бо запис був щонайменш на 2, а то й 3 місяці вперед. Завдяки тому, що я потрапила саме до цього лікаря,
Вона дуже уважно передивилася всі мої попередні обстеження і побачила те, чого не бачили перед цим лікарі. Що в мене вже друга стадія раку і що така його форма, вона є зараз неоперабельна. Якщо навіть прооперувати, то дуже велика вірогідність рецидив того, що рак повернеться. Це змінило повністю протокол лікування. Мені відмінили операцію. Мені призначили хіміотерапію. 8 хіміотерапій для того, щоб пухлина зменшилася і була можлива для видалення. Вже після першої хімії у мене було відчуття, що я вмираю просто. Я ледь не вмирала. Хімія дуже сильно вдарила по фізичному моєму стану. Я не могла встати з ліжка. Я не могла дійти до кухні. Інколи навіть підняти кружку важко, бо наче вона 10 кілограмів важить. Настільки слабкість у всьому тілі. Більше того, що навіть лікарі після аналізів, після першої хімії сказали, що організм настільки в поганому стані, що другу хімію відкладають і будуть робити мені крапельниці для того, щоб підняти імунітет і стан організму, щоб зробити взагалі другу хімію. Хотілося, звісно, взяти всю боль себе забрать, вот, пусть ей там вообще ничего не останется, пусть ей там так немножко легенько, пускай ее поташнивает, да, так и все. А вот так всю бы боль забрал бы себе, чтобы пусть я, вот, но, естественно, не мой ребенок. Сейчас я дуже сильно молилася. По-перше, просила Бога сили, щоб він дав мені пройти, чи позбавив мене ось цих всіх наслідків хімії, бо мені було дуже-дуже важко. І друга хімія, вона вже пройшла легше. Я поїхала коли на обстеження до лікаря, правда, то, подивившись мене, вона почала дивно поводитися. Вона почала телефонувати хірургу, викликати її. І я, чесно, злякалася, бо я подумала, що вони ще щось знайшли. Прийшла хірург, передивилася мене, передивилася всі аналізи. Каже, що якби я особисто не оглядала тебе перед цим, я б не повірила, що такі бувають результати. Вже після другої хімії моя пухлина зменшилася, вона стала операбельна, і мені відмінили всі ті ще 6 хімій, які були призначені раніше. І призначили операцію. Коли мене прооперували, то зробили там ще додаткові аналізи. Результати аналізів були добрими. Більше того, я вже 3 роки як повністю здорова. Я кожні півроку обстежуюся, але в мене повна ремісія і немає вже ніякого раку. Кожен крок – це було благословіння, бо все те, що зазвичай люди проходять, наприклад, обстеження там 2 місяці, 3 місяці, у мене було за 2 тижні. Лікар, до якого неможливо було потрапити, я потрапила буквально чудом на наступний день після однієї зустрічі. Замість 8 хіміотерапій я пройшла лише 2. Бог підтримував у всьому. Він підтримував мене як в моєму внутрішньому стані, так і навколо. Зараз я маю люблячого чоловіка, який любить мене, який любить Бога, який служить Богу. Я маю служіння, в мене є вже мої духовні діти, яких я дуже люблю. У мене є справа, якою я займаюся. І я можу сказати, що моє життя, воно сповнене радості. Я хочу побажати людям, які дивляться це свідоцтво, біжіть до Бога. І біжіть якомога раніше. Чим раніше ви зустрінетеся з Господом, тим легше проходити. Бо ви вже знаєте, хто саме вас проведе. Ви знаєте того, з ким ви йдете навіть у пустелі. Тримайтеся за Бога. Тримайте його за руку, йдіть з ним поряд, і ви вийдете в перемозі, тому що Бог для вас обов'язково приготує найкращий шлях.